по Україні всі патрульні поліцейські, якщо ви зараз бачили, 4 жовтня був Всесвітній день захисту тварин. І дуже багато управлінь приєдналися до цього. Дуже багато було постів, як патрульні рятують собачок, лелек. В Києві нещодавно лось був посеред Києва. І патрульні так само забезпечували безпеку, в принципі, місця, щоб лось там ніде не вибіг на дорогу. Вони зупиняли машини і допомагали волонтерам, які прибули на дану подію, щоб там стрільнути в лося транквілізатором. І потім це також і супроводжували ці машини, поки лося не вивезли за місто. Сьогодні також ми приєдналися до прес-конференції з точки зору взаємодії патрульної поліції, волонтерів. З точки зору взаємодії патрульної поліції також мешканців, які постійно дзвонять на 102, інформують поліцію щодо ДТП, які трапляються з тваринами. Тому що люди не знають, куди звертатись. Вночі вони дзвонять, ну єдиний вихід – це подзвонити або волонтерам, або, в принципі, на 102. Патрульна поліція, вона буде здійснювати виключно охорону громадського порядку щодо даної події, оскільки волонтери подали, проінформували патрульну поліцію щодо даної події. І все, в принципі, просто декілька патрульних перекриють на декілька хвилин вулицю, для того, щоб люди, які прийдуть на марш, вони собі спокійно пройшли вулицю Незалежності по 100 метрівки. І кінцева точка – це буде Віччевий майдан.